Слава Україні! Героям слава! Пані Ольго, розкажіть, будь ласка, нещодавно відбувся захід. Розкажіть про нього, як все відбулося, яка панувала атмосфера. Дякую, пані Наталя. Рада вас бачити вдруге. Тішуся таким знайомством з вашим ресурсом, який доносить до золочев'ян інформацію і наповнює інформаційний простір. Відбувся інноваційний проєкт, розпочато. Дуже сподіваюся, що він буде мати успішне продовження. Інноваційний проєкт «Дні міст» в Золочеві. Перший проєкт був «День Харкова» в Золочеві, «Крила Слобожанщини». В основу лягли, безперечно, крила нашої невмируще, слово Ліни Костенко. І слобожани показали свої крила, творчості, натхнення. Це поезії, це музика, це кліпмейкери молоді, які представили цікаві роботи. Змістовна така складова вийшла, і дуже радію, що були представники духовенства, влади, поетеса ваша Катерина Тихонова, представники спільноти матерів молитві, аматорка пані Галина читала, душевно, затишно. Тому дякую, відбулося за вашої інформаційної підтримки і за підтримки інших ресурсів. Відбулася ця зустріч земляків харків'ян, господарів золочев'ян. І ви знаєте, от якщо зробити резюме до цього, такі зустрічі потрібні. Потрібні не лише для підвищення комунікацій між людьми, для установлення соціальних зв'язків. Переконана, що потрібні такі зустрічі. І думаю, що цей проєкт там по п'ятницям в кафе «Романтик» будуть продовжуватись. Хочу подякувати. Я дякувала багатьом учасникам. Я ще не сказала про військовий університет. Пан полковник Сергій Анатолійович Волошин доклалися військові своєю літературно-музичною композицією. Вийшов гарний такий затишний, змістовний вечір. Окремо не дякувала пані Лесі Симбай, власниці кафе, депутату міської ради. Така непересічна особистість, небайдужа до справ міста. І ось не в плані реклами, хотіла сказати, от другу частину, а в плані пропозицій. Подивилась на цю зустріч очима от зовні і можливості оцього кафе-бару. Ви розумієте, прекрасно зроблена і по-діловому можна проводити ділові зустрічі, конференц-зала з мультимедіа, з діапроєктором, з мультипроєктором все обладнано для конференції. Конференц-зала на 50-60 осіб і фуршетна зала, де можна продовжити спілкування, літній майданчик, де можна робити більш масові заходи з дитячим майданчиком. Я до чого? Це може бути просто, це не просто пункт харчування, я чомусь так переконана. Дуже не вистачає, це вимога часу, мабуть. Ми ж повинні реагувати на виклики часу. І виклики часу – це може бути креативним хабом, молодіжним, не тільки, якимсь соціальним місцем зустрічі і не лише тимчасово переміщених осіб. Знаєте, я сама до них відношусь. Ну, так воно звучить, але це не так, гості Золочева. Але нас, я собі з'ясувала на цій зустрічі, нас 5 тисяч переселенців на 25, п'ята частина вашого гостинного, гостеприимного Золочева. 5 тисяч осіб ще нас доїхало. Знаєте, навіщо отакі зустрічі? Я думаю, що ми, ті, хто роз'їхались зі своїх міст, таких 10 мільйонів, чверть українців,
Ну, частина за кордоном, а на сході України стільки. Ми теж повинні привнести в громаду якийсь свій внесок. Робити те, що ми робили в себе, це допоможе брати найкращі практики соціального спілкування, соціальних проєктів у вас, привнести своє щось, а ми робимо отак, для покращення. Переконана, що ми не можемо бути лише споживачами, низько кланяємось, нам забезпечили, створюють умови, є центри, допомога, все, дякуємо, але люди можуть себе реалізувати ще якось. І от такі б, як от кафе «Романтик», я бачу, можна провести конференції, можна провести семінари, майстер-класи, будь-що. Так, фуршетний варіант – це теж. Але для спілкування, для обміну практиками. Ось як, наприклад, на цій зустрічі для мене це просто було відкриття. Пані Надія із Дергачів. Я без прізвищ буду, я не брала дозволу оголошувати. Але ми можемо спільнотою харків'ян, ми вже створили ресурс «Харків'яни в Золочеві», ми обмінюємось інформацією. Так от, пані Галина, вона в весняний час, вона знайшла ресурс, де брати квіти, вона приїжджає сюди, вона реалізує, продає зі своєю мамою, з тіткою. Боже, вони так люблять життя, вони посміхаються цим квітям. Там інший приклад, пані Оксана, своє було ательє в центрі Харкова. Не ательє, салон, просто от VIP-класу салон. І залишившись без роботи, без машинки, без нічого, вона звернулася в будинок побуту, щоб орендувати машинку, все. Їй дали машинку, місце, не беруть за оренду. Люди посміхаються, все, вона створює новий одяг для, неважливо, для харків'ян, киян, золочів'ян. І вона працює, вона майстриня високого класу. Тому, якщо так вийшло, що ми тимчасово переміщені, я маю освітні практики, я хімік за першою освітою, соціолог за другою, кандидат соціологічних наук і доцент. Але в мене є тут небагато учнів, з якими ми збагачуємо один одного спілкуваннями, знаннями з хімії. Тому ми знаходимо тут, мабуть, свій професійне продовження, професійний розвиток і становлення. І це дуже змістовно. Я переконана, якщо ми зможемо разом з золочів'янами, якісь ідеї реалізувати, то от кафе «Романтик» не тому, що в плані, але там уже готове все. Ми зробили апробацію цим першим проєктам. Переконана, що і тематичні вечори, і дні міст можуть бути, мають місце бути. Чи плануєте далі продовжувати, здійснювати, втілювати свої плани, продовжувати такого роду проекти? Кого плануєте запрошувати, з ким співпрацювати? Працювати. Якщо це Дні міст, підряд може. Як будуть такі проєкти, там, я знаю, в «Романтиці» по п'ятницям, то змістовно наповнити і виклики часу. Хотілося б, може, киян. Ми почали з першого місця Харків, бо воно ж рідне, воно своє, це зрозуміло. Але Київ, як його не любити, Києве мій, столиця. Але на ці зустрічі це тематично, про кого ми будемо, кому присвяти робити, про що спілкуватися. Може, це як тематика така. Але запрошувати будемо усіх бажаючих. Ту спільноту Золочева, яка є ось війни російсько-української, яка триває 3 місяці, і ми прижились на цій гостинній землі. Так, ми плануємо повернення додому, мабуть, це в найближчий час, але по-різному складається на фронті, молимось за наших хлопців, тих, хто на передовій, за волонтерів, за лікарів, які в Харкові, дуже багато знайомих.
роблять непритаманні їм речі і просто як подвиг. Розумієте? Тому запрошувати просто громаду Золочева, тимчасово переселених мешканців Золочева для спілкування, для підтримки і поезії, і музику дарувати один одному. І дуже хотілося би підняти, може, як із тематичного, що близько, може це дискусійний клуб, наприклад, ну не лише політклуб, бо тут нас всіх не зупиниш, може і політклуб, але до нього дуже ретельно готуватись, і є, мабуть, вже тут фахівці залучені. А от хотілося би питання освіти підняти дистанційної, з відділом освіти, і фахівці, я знаю, є, з батьками, бо переконана, що є, з батьківськими, з управлінцями освіти, з директорами закладів освіти і з батьками, підняти проблеми дистанційної освіти. Це нові для нові практики після коронавірусних років, в військовий час. Які надбання є і в чому переваги? Які недоліки? Як ми їх можемо усунути? Ці аспекти проговорювати можна. З вашою музичною школою дуже хотілося поспілкуватися. Знаємо, що талановиті люди. Може, якийсь музичний вечір зробити? Тому, якщо відгукнуться, я думаю, що буде звернення від от харків'ян, ми ініціативною групою прийдемо до тих відділів. І відділ культури, пані Марія дуже цікаво і поетично читала нам актуальні твори золочів'ян сьогодення. Якщо це буде культурна якась програма, ми згодні долучитися і маємо досвід, як вміємо, працюємо і хочемо з вами і повчитися самим, і спільні проекти якісь зробити. Будемо звертатися. Може, кіноклуб? Ви розумієте, я думаю, тут от на часі було подивитися ще раз «Додому», там, де в головній ролі Ахтем Сантаблаєв грає. Ну, безперечно, треба. Не знаю на сьогодні, чи працює кінотеатр Галичина, але от фільм «Додому» переглянути. «Століття Якова». Ну, дуже цікава робота. Стас Баклан там грає, але не про те. Але це, ну, є фільми. Може, це кіноклуб, Боже. Ми можемо там зробити показ і дружню вечерю, і кіноклуб. Тому вже ми одну площадку опрацювали. Тому, якщо це буде в конференц-залі «Романтик», ну і в конференц-залі, і в кіноклубі, якщо ми зробимо якийсь хаб, креативний простір, де і днем можна прийти там, займатися очно, може там, і той же хімії, і англійський, може спікінг-клаб для дітей, для не лише переселенців. Але в мене поруч живе тренерка з бадмінтону, тому, будь ласка, може, я не знаю, на якісь, ну, дуже багато людей професійних приїхало сюди, хочеться, щоб вони реалізували свій потенціал, і власний хочу реалізувати як хіміка, соціолога і організатора. Тому дуже вам дякую, що запросили на інтерв'ю. Дякуємо вам за відвертість, за початок гарного проєкту. Чекаємо наступного, до речі. На завершення нашої розмови, що б ви побажали глядачам? Нових проєктів, власних проєктів. І нехай усі проєкти стануть успішними. Але їх, знаєте, мабуть, бажаю мрію перетворювати в мету. Це різні речі. Мріяти можна, а мета з конкретними датами, термінами і з із планом дій, який от хай всі ваші цілі стануть успішними, і ставити високі цілі і їх досягати.
обов'язково. Задля України і задля перемоги те, що можемо робити ми, кожен на своєму місці, грати на скрипці, я знаю, танцювати, як ансамбль «Первоцвіт» подарував нам прекрасний танок, пане Юрій був учасником програми, танцювати, співати, викладати хімію або будь-що, вчити дітей грати. Тому знаходити свої сфери діяльності і досягати заради України, заради перемоги. Дякую.